Прогноз погоди на суботу, 14 січня. Схід сонця – 7 година 31 хвилина. Захід – 16 година 31 хвилина. Місяць у леві – 17 місячна доба. За народним календарем, 14 січня вшановується пам'ять святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Кападокійської. Якщо на Василя зранку туман, то буде хороший урожай літом і восени. Якщо буде багато зірок на небі – до ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василевий день у році веселий, то й рік такий. Новий рік – до весни недалік. Якщо на Василя тепло і сніг, літо буде теплим і дощовим. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -22,3 – в Миколаєві був зафіксований у 1972 році, а найвищий – +10,6 – у 1948. А ось якою буде погода 14 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 14 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Лише ввечері місцями по області можливий мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер південний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – +4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -2, +2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 3 до 5 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.